Це заборонені знаряддя лову, які представники рибоохоронного патруля вилучили у браконьєрів під час рейдів. За словами начальника відділу охорони водних біоресурсів Житомирського рибоохоронного патруля Івана Бондарчука, за законом, після рішення суду, сітки мають бути знищені. Але від початку повномасштабного російського вторгнення їх передають волонтерам. Вони використовують їх як основу для плетіння маскувальних сіток, тікімор та нашоломників. 22 квітня 2024 року 17-му ліцею міста Житомира передали майже 1,5 кілометри сіток. 45 заборонених знарядь лову, сітки, сітні полотна з волоків, пауків для виготовлення маскувальних сіток. Загальною протяжністю понад 1300 метрів. У нас, так би мовити, цього добра вистачає. Особливо під час нересту вилучаємо достатню кількість заборонених знарядь, тому нехай вони принесуть користь військовим, які нас захищають. Вікторія Черниш навчається у 7-му класі. Дівчина каже, під час кожної перерви вони з однокласниками плетуть сітки для ЗСУ. З початку повномасштабної війни ми активно почали плести сітки. Займаються це вчителі, учні, ми це після уроків або на уроках праці. У нас на кожному поверсі стоїть розтяжка, де знаходяться сітки, і на кожній перерві учні можуть виходити, ну і плести сітки. Тканину для маскувальних сіток та основу для неї купують за гроші вчителів та батьків, каже директорка закладу Марія Сервачук. За її словами, вчителі та учні плетуть маскувальні сітки для українських військових з 2014 року. За цей час волонтери виготовили та передали для потреб ЗСУ кілька сотень сіток. Чи це субота, чи неділя, чи канікули, наша велика шкільна родина – родина педагогів, батьків наших учнів приходять і в канікули, і на вихідні, і долучаються для дуже потрібної справи плетіння сіток і не тільки сіток. Окрім сіток з вилучених рибальських волоків, у закладі плестимуть і нашоломники, каже Марія Сервачук. Дмитро Поліщук, Суспільне, новини Житомир.